відкриваю. Кажу, ні, нема, кажу, телят. Жительку села Печера пані Юзю серед ночі розбудили правоохоронці. Від них жінка і дізналася, що її обікрали. Міліція зайшла з города і до мене кричать, що вас вкрали теля. Господиня прямує за село до кладовища. Тут на снігу рясні плями крові. Саме на цьому місці викрадачі зарізали її бичка та обробили тушку. Приблизно казали 300 метрів, ну тут, напевно, більше. Саме за цією кривавою справою злочинців і впіймали правоохоронці. Вони ще з літа вистежували викрадачів і зрештою затримали просто на гарячому. За весь цей час до поліції від селян надійшли десятки заяв про викрадення худоби. Усі випадки як під копірку, хоча й відбувалися у різних районах та областях. Більше 30 злочинів, які були скоїлися на території нашої області, а також на території сусідніх областей – це Хмельницька, Житомирська і Київська. Затриманих двоє, а в злочинному дуеті – жінка. Уродженці Вінничини – 44 роки. А що ви вкрали? Теля. Як ви живим чи зарізали, скажіть? Живим, а потім зарізали. Не хочу я коментарів ніяких давати. Її напарник – 56-річний житель Київщини. Він же водій ось цієї білої сімки. Кримінальна парочка під виглядом заготівельників худоби їздила селами. Видивлялася підходящий товар, а потім уночі викрадала рогатих. Щоб ніхто не бачив, що саме везуть, до багажника клали вже оброблені туші. У салоні автомобіля – докази. Оперативники знайшли все, що потрібно для забою худоби. На даний час проводяться слідчі дії по отриманню доказів їхньої причетності до даних злочинів. За те, що вдиралися в чужі хліви та крали свійських тварин, кримінальному дуету загрожує аж до 6 років позбавлення волі. Покарають ще й гривнею, бо господарям за втрачену худобу доведеться відшкодовувати, а це десятки тисяч гривень.